Брати участь у олімпіадах і конкурсах та перемагати цим школярам нескладно. Бо у них тяга до знань є органічною, майже на рівні безумовного рефлексу. Я б не сказав, що було дуже тяжко. Весь рік готувався. Було цікаво мені дуже участвувати доволі. Хоча я цим займаюся, увлекаюся, цікаво. Я считаю, что надо иметь знания и готовиться к олимпиадам, и тогда получится все, что ты хочешь. Ну, сможешь выиграть на этих олимпиадах. Саме такі учні з усіх шкіл міста зібралися у залі Палацу творчості. Їх називали елітою Краснолуча, кращими із кращих. Бо вони вже зараз прославляють наше місто інтелектом, глибиною знань і науковим підходом до буденності. Спасибо вам, дорогі ребята. Спасибо вам, уважаємо, дорогі мої колеги, учителя. Тому що победы – это тоже ваше. Поэтому спасибо, низкий вам поклон. И хороших, побольше хороших, вот таких перспективных, умных учеников, ради которых нам, всем учителям, стоит жить. И ради которых мы каждый день приходим на работу. Школярі, які посіли найвищі сходинки в олімпіадах і конкурсах, отримали грамоти і подарунки. Серед них Акіф Тагіїв, Марія Короткова, Дмитро Лящевський, Влад Кураков, Маргарита Свіколкіна та багато інших. У 2009-2010 навчальному році у другому міському турі в олімпіадах з базових дисциплін взяло участь більше 1000 учасників. Більше 40 з них захищали честь міста в області і зробили це достойно. Звичайно, не досягли б діти таких висот, якби не їх талановиті наставники. Ми вже на протязі 5 років входимо в десятку сильніших серед 31 міста і району області нашої. В цьому році 10 призових місць в області. Це ли не досягнення? Це все благодаря вашим наставникам, вашим старшим, друзям, нашим уважаємо колегам. Викладачів, вихованці яких вирізняються глибокими знаннями, нагородили грамотами і оплесками. Найбільше було їх з 10-ї школи, гімназії номер 1 та школи номер 29. Це Олена Тернюк, Наталя Медведєва, Тамара і Людмила Шумські, Юрій Єфімов, Ніна Левченко та інші. Цього дня було ще чимало нагород. Окремо відзначали переможців гуманітарних та точних дисциплін. В процесі спілкування присутні дійшли висновку – якщо людина талановита, то вона талановита у всьому. Світлана Жернок, Віталій Чербаков. Новини телекомпанія «Луч».